Зараз буде тяжко. Будемо розглядати фрагмент комбінаторної теорії, який гарний тим, що якщо ваша задача підпадає під опис цієї теорії, то вона точно розв'язується задніми алгоритмом і можна навіть не паритися. Але для цього вам потрібно декілька нових слів. Матриця. Ні? Ну ладно. Нових я сказав. Матвої? Це комбінаторний об'єкт, який має назву матроїд. І визначається він таким чином. Тобто матроїдом ми називаємо порядковану пару, яка складається з двох множин, які ми називаємо S та I. Де S – це множина носій. А I – непорожня множина під множин S, яка зветься множиною незалежних множин. Для множини і виконуються дві умови. Перша. Множество незалежним подмножеством. Ну, елементи множини і звуться незалежними множинами на S. Пиши під множини. Властивість перша. Якщо у вас множина А є незалежною, і множина B є під множиною А, то множина B також є незалежною. Тобто для кожної множини, що включається в І, всі її підмножини також включаються в І. По-друге, якщо у вас є дві незалежні множини, і такі, що потужність множини А трохи менше за потужність множини B, то існує такий елемент B, який можна перекинути в А і одержати незалежну множину. Тобто існує такий елемент X, що належить B, але не належить А, що множина А, до якої приєднали елемент X, також є незалежна. Чи перше? Що? А, имеется в виду, если мы будем дополнять... Ну, це зветься розширювати. Розширювати множество. Сьогодні А тут получено п'яту дивізію, так? Так. Тобто завжди можна взяти... Ну, якщо у вас одна незалежна множина більша за іншу, то можна взяти з цієї більшої множини якийсь елемент, докинути до меншої, і от... Ну, можна більше. Так? Ну, тобто, поки в них не вирівнюється потужність. Тобто, можна добудувати меншу множину до більшого розміру, докидаючи ці нові елементи. Так? От. Значить, перша властивість зветься властивістю спадковості. У вас всі підмножини є незалежними, так? Це у нас. Друга – це властивість заміни, так? Що ви можете замінити меншу множину на більшу множину шляхом ось такої добудови. От. Мабуть, приклади треба одразу давати, бо воно в дитячий мозок не влізе. Ну, перші приклади, вони тривіальні. Порожній матроїд. Одна єдина незалежна множина – це порожня множина, так, і повний матроїд. Це множина S і усі її підмножини. Вони
так і звуться тривіальними матроїдами, тому що вони не несуть жодної цікавості при подальшому вивченні. Але ви можете перевірити, усі умови виконуються, які ми тут перелічили. Другий приклад змістовний. Це так званий матричний матроїд. Тут множина S – це множина рядків певної матриці. Це множина лінійно незалежних під множин S. Тобто такий множин рядків, які є лінійно незалежні. Він починав з матричного матроїда. Так. А у нас, ну, що таке рядки матриці? Це вектори. Так. Вектори утворюють певний лінійний простір. Тут ми розглядаємо лінійно незалежні підмножини цих векторів, але вони утворюють деякі підпростори цього простору. Так. Не усі, тому що не все можна вичерпати. Ні, можна усі. Так. І, ну, взагалі кажучи, можете собі зафіксувати, що у вас матроїди є певним узагальненням поняття лінійного простору. От. Тут є певні обмеження. Лінійний простір – це такий щільний матроїд, в ньому все, що можна добудувати, в ньому добудовується. Тут не все, бо ви обмежені вибором векторів. Але вся термінологія, вона йде із цього. Тому ви і матроїд, що у вас перший об'єкт, який досліджувався, це була матриця. Тому і незалежні множини, тому що це, ну, узагальнені поняття лінійної незалежності і так далі. От. Третій приклад – це так званий графовий матроїд. Значить, тут S – це множина усіх ребер певного графу. А і це ацикличні підмножини цих ребер. Ну, знову таке, якщо берете певну підмножину ациклічної множини, ну, вона буде ациклічною, циклів там з'явитися не може. От друга властивість доводиться трошки складніше, що якщо у вас є дві ациклічні множини різної потужності, то можна поперекидувати ребра з однієї в іншу, і воно буде залишатися циклічним. У мене у розрахунковій по графам одна така задача, власне. Діти ще не знають, що вони матроїди досліджують, але воно там. Так, ну і щось більш просте. Нехай S – це просто множина. А І – це усі підмножини потужності, що не перевищує K, де K – фіксоване число. Різні комбінаторні об'єкти, які в нас можуть виникнути, так? Тут базис лінійних просторів, тут ацикличні множини відповідно кістякові дерева, ось. Тут просто певні множини малої потужності, якого, ну, серед яких вам потрібно щось обрати. Так. Що обрати? Ну, до цього загального поняття матроїду, до поняття зваженого матроїду. Так.
домножим s і ми додаємо ще функцію ОГ, яка для кожного елементу співставляє якусь додатню вагу. Там строго додатню вагу. Так. І для довільної підмножини s визначаємо вагу цієї множини як суму ваг елементів цієї множини. Вона більш-менш очевидна. На інтуїтивному рівні, так, якщо у вас є функція ваги від елементів, то вага від множини – це суми ваги. Відповідна задача, яку нам зараз потрібно розв'язати. Значить, в даному матроїді, зваженому матроїді, знайти таку множину, таку незалежну множину, тобто елемент і, який був би мав максимально можливу вагу. Це відповідно. Максимальної ваги, так? Mm-hmm. Як зробити з нього кістякове дерево мінімальної ваги? Ну, поміняти знак на усіх вагах. Ну, від додатніх ваг перейти до від'ємних ваг. А щоб воно працювало, ще додати плюс мільйон до кожної ваги. Ну, так. Да. Ну, так. Традиційний перехід від максимуму до мінімуму. Треба змінити знак. Ну, ми міняємо... Те, що було максимальне, стає мінімальним, так? Але тут штука працює лише коли ваги усі додатні. Значить, щоб від'ємні ваги зробити додатніми, додаєте до усіх ребер плюс мільйон, так? Ну, тобто певну величину, що буде більше за усі ваги. От. І всі ваги стають додатніми. А задача залишається такою самою, тому що усі кістякові дерева мають однакову кількість ребер. Відповідно, ви на константу збільшили усі ваги усіх кістякових реб. Для Декстри такий підхід не працює. Тому що там на маршруті може бути різна кількість ребер, відповідно, воно зміниться на різні константи. Ось, ну, Декстри і Матроїда воно вкрасується. Так. Добре, шукаю. Що нам потрібно спочатку зробити? Ще два нових слова. Ми кажемо, що елемент x є розширенням незалежної множини a, якщо ви додаєте його до a і одержуєте незалежну множину. Так, вже насування. Елемент, з яким вона залишається незалежною, то цей елемент є її розширення. Якщо для множини не існує таких елементів, то вона зветься максимальною незалежною множиною. І це узагальнення поняття базису. У вас, якщо ви будуєте певну діаграму Хасса за включенням цих незалежних множин, то максимальні множини – це ті, які з самого верху. Так, ви не можете їх збільшити елементами з S. Майже очевидна лема. Усі максимальні незалежні множини мають однакову потужність. Якби это было не так, то, допустим, существовало такое
это множество меньшей мощности, вы бы смогли до него докинуть, и оно бы стало. Все правила замінно. Якщо у вас є дві незалежні множини різної потужності, то одне з них більше за інше. Відповідно, можна з нього взяти елементи, вкинути у теліка менше. І після цього вкидання воно буде також незалежне. Тобто у вас тоді та менша множина не може бути максимальною, тому що вона буде розширюватися. Тому усі максимальні множини, вони рівнопотужні. Ну, знов таки, усі базиси рівнопотужні. Усі кістякові дерева мають рівно рівносідне ребро. Так. От. Ну і знову таки, оскільки у вас функція ваги строго додання, то нам потрібно не просто шукати незалежну множину максимальної ваги. Ну очевидно, що то буде максимально незалежна множина. Не розширювана. Тому що якщо вона розширювана, то ви завжди можете збільшити вагу, докинувши якийсь елемент. Так? І зараз я сформулюю алгоритм, і ми доведемо, що він працює. А я не забув, от декларація коректності алгоритму, то теж використовувати, як він штуки називається? Інваліант. Варіанти циклів, ну, варіанти. Ну, ми, власне, це і будемо робити. Ну, в тебе основний метод доведення, так? Що в тебе оптимальний розв'язок задачі – це жадібний вибір плюс оптимальний розв'язок від задачі. Ну, це є напівінваріант циклу. Ну, на вході зважений матроїд, на виході незалежна множина максимально можливої ваги. Так, що ми робимо? Перше, знов таки, відсортуємо елементи S у порядку зростання ваги. Зростання, спадання, все ж. І буде у вас S, це x1, x2, там x. Починаємо з порожньої множини. От. Далі що робимо? Для усіх i від 1 до n. Перевіряємо. Якщо з елементом xi множина а незалежна, то включаємо це xi множину а. Повертаємо множину а в якості результату. Бачите, він виглядає як алгоритм Крускала, тому що алгоритм Крускала і є оцим алгоритмом гріді. Там елементами були ребра, ми їх відсортовували зростанням ваги, бігли і додавали такі ребра. Ну, якщо додавання ребра залишає множину ребра ацикличною, так? От. А зараз ми покажемо, що воно буде працювати для довільної реалізації матроїда. Имеется в виду матричный матроид? Чи графовый матроид, чи підмножинний матроид, чи доповнення матроиду. Матроидів багато виходило насправді. Більш того, далі ця теорія ще розвинулася, що є такі об'єкти, як грідоїди, які ще послаблюють вимоги до матроїдів, але при цьому жадібний алгоритм продовжує працювати. Грідоїди сьогодні? Ну, так. Ходити поворот. Ось і добре.
формулювання теорем дуже просте. Алгоритм Гріді працює. Ну, працює в сенсі, що він працює коректно і повертає саме те, що нам потрібно. Ну, для цього мені потрібні ще три додаткові лемми, які ну, покроково показують ну, фактично кожен рядок цього алгоритму. Значить, лемма перша. Позначимо через x0 такий елемент. Який а? Так, я тут написав. Так, так, що множина з цього елементу є незалежною, і він має максимальну вагу з усіх таких множин. Так, тобто ми розглядаємо не всі елементи множини S, а лише ті, які утворюють одноелементні незалежні множини. І серед них обираємо той, який має максимальну вагу. Тоді я стверджую, що існує така максимальна незалежна множина з максимальною вагою, яка включає елемент x. Я буду користувати словом оптимальне, щоб не казати максимально незалежне з максимальною вагою. Добре? Так. Доведення. Ну, візьмемо деяку оптимальну множину. Так. Якщо вона включає x0, то все добре. А якщо не включає, то що ми маємо? Маємо перше. Для усіх елементів множини B їх вага менша за вагу елементу X. Значить, чому так? Ну, множина, що складається з Y, є підмноженою B. Так? Як кожна підмножена B, вона відповідно є незалежна. Це із властивості спадковості. Так? А x0 це от такий елемент серед усіх цих одноелементних незалежних множин, який має максимальну вагу. Відповідно, з цього випливає, що вага y не може перевищувати вагу елементу x0. Згодні? По-друге, беремо множину А, що складається з елементу х0. Ну, потужність множини B зазвичай більша. Ну, якщо вони однакові, то А це оптимальна множина з більшою вагою, так? Ну, тоді B не оптимальна, такого не була. От. Значить, якщо у вас... Поки потужність цієї множини А менша за потужність Б, за властивістю заміни ви можете перекинути якийсь елемент з Б у А, і те, що буде, буде залишатись незалежною множиною. Врешті-решт ви одержите множину, потужність якої буде дорівнювати потужність B. І множина A буде складати з елементу x0, і всі інші елементи це будуть елементи B. Ну, окрім якогось одного, якому не пощастило. От. Значить, відповідно, ви будете мати, що ці множини будуть рівнопотужні, але вага множини A буде більше або дорівнювати вазі множини B. Тому що там n-1,
камінь особливий елемент однаковий, а один елемент в А – це Х0, а в Б – це елемент Y, який має меншу вагу. Але ми сказали, що у вас B – це оптимальна множина. Це множина максимально можливої ваги. Тому звідси випливає, що насправді ваги цих множин повинні співпадати, тому що вага B більша за вагу довільної незалежної множини. Відповідно, А – це також оптимальна множина. Ну, знов таки, що ми фактично зробили? Ми показали, що якщо ми можемо побудувати якусь оптимальну множину, то ми можемо її перебудувати так, щоб вона обов'язково включалась в це одне. Так, як ми це робили з задачею про вибір процесів, хоча задача про вибір процесів, знов таки, матроїдами не описується. Але це фактично процедура жанівного вибору. Обираєте той елемент, який має найбільшу вагу, і от існує таке оптимальне рішення, оптимальний розв'язок, який включає цей елемент. Так. Х – це також незалежна множина. Чи очевидно для вас це твердження? Так. Але я проговорю. Якщо Х – це розширення, то А об'єднати з Х – це буде незалежна множина. Усі підмножини незалежної множини також незалежні. Ну, тому ось це, як підмножина розширення, також буде незалежна. Але з цього що випливає? Якщо у вас оця одноелементна множина не є незалежною, то х не може розширювати довільну незалежну множину. Що з цього випливає для нашого жадівного алгоритму? Якщо на даному етапі, бачите, ми тут вибираємо елементи лише такі, які належать множині і. Так? Елементи, які не належать множині і, ми взагалі не розглядаємо, тому що якщо вони зараз не можуть знадобитись, то в майбутньому вони також не можуть знадобитись, вони не можуть розширювати жодну множину, якщо вони порожні також не розширюють. Відповідно, тому ми тут обмежуємося ось таким вибором. Так. Ми розглядаємо не всі елементи, а лише ті, які утворюють незалежні множини. Про інші елементи можемо одразу забути. Вони не будуть входити в оптимальну множину. Тому що якщо вони входять в оптимальну множину, то вони на якомусь кроці її розширили. А якщо вони розширили, то вони повинні ще ось тут уже зустрітися. Так, і третє. Якщо ми обрали ось той елемент х0, так, додали його до оптимальної множини, то далі наша задача зводиться до пошуку максимальної незалежної множини у звуженому матроїді. Ну, давайте, значить, якщо х0 – це елемент обраний, алгоритм гриді. Далі в нас задача
зводиться до точнісінько такої ж задачі, але на іншому матроїді. Значить, тут в нас множина S буде складатись лише з тих елементів, які можуть розширити їх з нуль. Множина І буде складатись з усіх таких незалежних множин, але трохи зменшених. Тобто ми взяли усі незалежні множини, що включають в себе х0, викинули з них х0. Всі інші незалежні множини просто викинули. Вдержали те, що зветься звуженим матроїдом. От. І фактично, якщо ми обрали один елемент, то всі інші елементи можуть бути лише з цієї множини. І оскільки вони будуть розширювати те, що побудовано, то обирати треба лише з таких незалежних множин. Тут окремий пункт, чому ось цей М-штрих – це є матроїдом. Ну, це треба доводити, що там виконується властивість спадковості, властивість заміни. От. Доведіться самостійно. Обожнює це. Ось. От. Ну і тепер з цих трьох лем випливає власне доведення теореми. На першому кроці у нас А порожня множина, і ми фактично обираємо такий елемент X, який є найбільшої ваги, бо ми відсортували їх за спадання ваги. І так, що ця одноелементна множина є незалежною. Сформували. От. Якщо, скажімо, елемент x1 він має найбільшу вагу, але множина x1 не є незалежною, то елемент x1 в жодному випадку не війде у оптимальну множину. Тому що якщо ви зараз його не обрали, то ви і на кожному наступному кроці не зможете його обрати, він нічого не розширює. От. Значить, обрали певний елемент. Викинули з S усі елементи, які не розширюють те, що ми вже обрали. Викинули з I усі незалежні множини, не пов'язані з нашим обраним елементом. І фактично задача звелась до тієї самої задачі, але для меншого матроїда, в якому також треба обрати одноелементний, ну, один елемент максимальної ваги, але так, що вже входило у І-штрих. Так як побудований І-штрих, в І буде входити цей елемент на X0. А на наступному кроці додаєте ще один елемент у ще більш звуженому матроїді. Ну і так, власне, доходите до кінця. От. Щоб вас ще запугати, далі поняття матроїдів узагальнюється не лише до гридовиків, але й до поняття абстрактних геометрій. Бо там не тільки простор і лінійні можуть узагальнити, це поняття площини, поняття прямої, ось. Але ми цього всього розглядати не будемо. Які у вас виникли питання? Подобно, вибачте.